держав-членів ООН. Вчора я повернувся з нашого міста Буча, днями звільненого від військ Російської Федерації. Складно знайти такий воєнний злочин, який окупанти не вчинили би там. Forcefully for an immediate cessation of hostilities and an end to violence. We encourage talks between Ukraine and Russia, including at the level of their presidents.